Жителі Дніпра вийшли на мітинг до однієї з церков Московського патріархату. Все сталося під час ранкової святкової літургії. З десяток людей прийшли до храму із плакатами «Тут сидять московські прихвостні» і «Кожна свічка УПЦ МП вбиває українця». Так вимагали, аби священики цієї церкви перейшли до Українського патріархату. Мовляв, просили про це ще з 2014 року, але священник до них так і не дослухався. Це ФСБшна церква. Кирило освячує снаряди, які летять нам на голову. Ми рік під бомбюшками, ми рік під обстрілами. Ну, у мене в дворі я збирала уламки ракет. Я не хочу цього, я хочу жити. І не лише у Дніпрі, а по всій Україні прихожани продовжують виганяти представників Московського патріархату з українських храмів. Одні за одним люди масово виходять на мітинги проти російської церкви. Утім, деякі храми доводиться все ж таки брати штурмом. В яких областях вже немає Московського патріархату і як відбувалося виселення, Людмила Гаврилюк розкаже. Геть Московського попа! Геть Московського попа! Ось так із криками і сутичками виселяють Московський патріархат з українських храмів, бо ж добровільно ті покидати намолене місце не хочуть. Проти московських попів збунтувалася Хмельниччина. Біля головних храмів сотні мітингарів. Вимога єдина – церкви УПЦ МП мають перейти до Православної церкви України. Вони звідси уходять. Тут залишається українська церква. Та московські священники легко не здаються. У Кам'янці-Подільському проноситься церковний дзвін. Так священнослужителі намагаються заглушити голос людей, ба більше під храм звозять масовку. Так, товариство, автобусами звозять людей до Невського, де сьогодні відбувається на 12 годин збір релігійної громади міста Кам'янця-Подільського. Так автобусами звозять прихожан Московського патріархату. А на Житомирщині ключі від храму довелося виривати з боєм. Кілька хвилин штовханини і на церкві вже майорить наш прапор і лунає українська молитва. Хвиля протесту проти російської церкви котиться Україною. Міста одне за одним переходять до ПЦУ. Голосування відбувається швидко, одразу на вулиці. Без Московського патріархату вже Івано-Франківська область. Залишившись без парафій, священники УПЦ МП уже спродують своє майно. Така ж доля чекає на них і на Львівщині. Від'єднатися від УПЦ МП і приєднатися до Православної церкви України. А у Тернополі московських священників закликають виїхати до Росії. Разом до Москви! Утім, церковники людей не пустили і завчасно зачинили ворота до храму. Довелося тернополянам викликати поліцію. Та навіть попри опір московських священників та їхніх парафіян, храми один за одним переходять до ПЦУ. І в них одразу звучить молитви українською. Лише за цей рік вже 80 громад перейшли до Православної церкви України. Людмила Гаврилюк, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».